Мала Корениха – це Заводський район Миколаєва, який знаходиться на відстані близько 20 кілометрів від міста. Його вулицями, окрім місцевих жителів, їздять на дачі, до причалу, до берега. Забезпечує постачання продуктів до крамниць вантажний транспорт. У зв'язку з тим, що оновилась інфраструктура і зробили дороги завдяки депутатам, у зв'язку з цим збільшилась кількість проїжджаючого транспорту. І приїжджаючого транспорту, який на даний момент створює загрозу для наших жителів. Для дітей, які йдуть до школи, так як транспортна розв'язка жодними знаками дорожніми. Немає ані пішохідних переходів. Подавати заявку на виконання цих робіт до департаменту ЖКГ мала адміністрація Заводського району, до якої в свою чергу мали звернутись жителі мікрорайону. Тут нічого не отримували, але на камеру говорити це відмовились. Після проведення ремонтів, які замовляла адміністрація, за необхідності саме представники могли направити, можуть і зараз можуть направити до департаменту ЖКГ лист щодо необхідності нанесення розмітки чи встановлення знаків. Їдемо до патрульної поліції. Встановлення дорожніх знаків та розмітки мають узгоджувати із правоохоронцями. Ніяких документів або проєктів стосовно капітального ремонту дорожнього покриття в мікрорайоні Мала Корениха не надходило. Поки жителі району не звернуться до адміністрації району для нанесення розмітки і встановлення дорожніх знаків, в поліції пояснюють, як їм вести себе на дорозі. Як водіям вести себе на дорозі, де відсутня розмітка або знаки пріоритету. Це прописано в правилах дорожнього руху. Якщо немає ані знаку, ані розмітки, ані світлофорного об'єкту, водій повинен користуватися правилами проїзду рівнозначних перехрестів. Тобто повинен пропускати помеху справа. В поліції повідомили, що виїдуть на місце, проаналізують дорожню ситуацію та в разі виявлення порушень будуть направлені пропозиції до міської влади щодо їх усунення. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.